Довіра України до союзників у НАТО була підірвана через затримки з допомогою. Про це він сказав в інтерв'ю агентству Reuters. На думку Генсека, через затримки з наданням зброї довіра України до своїх союзників по НАТО підірвана. І такі невдачі свідчать про необхідність переглянути координацію міжнародної військової допомоги Києву. Цитуємо: «Нам потрібна більш надійна інституційна рамка для нашої підтримки, щоб забезпечити передбачуваність, більшу підзвітність і розподіл навантаження», вважає Столтенберг. Він нагадав про свою ідею створення багаторічного плану, де буде чітко визначений внесок кожного члена Альянсу в допомогу Україні. Реагуючи на занепокоєння окремих членів НАТО, Столтенберг підкреслив, що ці гроші будуть крихітними частинками від того, що Сполучені Штати і їхні союзники витратили в Іраку і Афганістані. Загалом я хочу вам сказати, що є ідея, аби головування в Рамштайні, форматі Рамштайн, нагадаю, це регулярні зібрання міністрів оборони 50 країн світу цього для підтримки України. Є ідея, аби це координував саме Альянс, тому що ми ж бачимо, коли в США відбуваються якісь внутрішні політичні проблеми, допомога, відповідно, і всі координаційні речі буксують. Ну і це логічно, аби НАТО і поближче до кордону з Україною країни займалися безпековим питанням в форматі Рамштайну, виділення зброї, надсилання зброї. До речі, вже офіційні представники США кажуть, що оцей от пакет допомоги, про який оголосили відразу ж, коли Байден підписав 61 мільярд допомоги Україні, і оголосили про першу допомогу в розмірі $1 мільярд, згодом про 6 мільярдів оголосили, а потім додатково ще 1 мільярд. Так от, цей перший мільярд, вже допомога нам надходить безпосередньо на фронт. Вже певні номенклатура з цієї зброї, снарядів вже є в Україні. Давайте говорити далі про північного нашого сусіда. Я кажу про Білорусь, що там відбувається, які заяви лунають від Лукашенка, що він приймає і де він будує собі віллу. Про це та інше будемо говорити з Павлом Латушком. Це заступник керівного об'єднаного перехідного кабінету Білорусі, керівник Народного антикризового управління. Пане Павло, вітаю. Слава Україні і живе Білорусь. Героям слава, живе вічно. Вітаю вас. Пане Павле, в першу чергу хотів запитатися, от що такого підписав і видав Лукашенко. От Білорусь додала у військову доктрину пункт, який дозволить приєднатися до війни в Україні. Хоча Кремль офіційно каже, що там не намагалися залучати Білорусь, і самі в Білорусі зараз кажуть, що їх не схиляли до війни в Україні. Так, действительно, там в военной доктрине прописывается, что теперь любой акт агрессии, нападение на одного из членов союзного государства, так называемого любимого образования Лукашенко, куда входит Беларусь и Россия, будет рассматриваться как акт агрессии, как нападение в отношении самого другого государства. То есть в данном случае я понимаю, что они могут трактовать, если Украина обстреливает территорию Российской Федерации, а если Россия считает своими территориями завоеванные незаконно, ну или временно оккупированные незаконно территории Украины, то это может рассматриваться как нападение на Российскую Федерацию. Соответственно, Беларусь должна прийти на помощь. Но здесь возникает очень интересная деталь. Дело в том, что в этой же в законе, так называемом Всебелорусском народном собрании, кстати, к общим нормам законодательства и отсылает военная доктрина по вопросу о направлении вооруженных сил Беларуси за пределы страны. Так вот, в этом законе, о так называемом Всебелорусском народном собрании, прописано, что решение о направлении вооруженных сил Беларуси и иных воинских подразделений за пределы Беларуси принимается Всебелорусским народным собранием по предложению президента, ну, в данном случае узурпатора Лукашенко. Поэтому процедура достаточно усложнилась. Я, насколько понимаю, первичный анализ, который мы сделали, демонстрирует, что ранее Лукашенко мог принять подобное решение, но чуть ли не самостоятельно, надо было ему там, наверное, через Палату представителей свою провести. А теперь нужно собрать хурал на 1165, а то 1200 человек, как предполагает состав всего Всебелорусского народного собрания, и там проголосовать за направление вооруженных сил. Так что, мне кажется, он фактически кинул Путина.